Якщо нас доганяє втома, нехай спорт підтримає тебе. Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Мої вітання. Щонайменше одна людина загинула внаслідок чергової атаки росіян по Україні. Це працівник підприємства критичної інфраструктури на Львівщині. Росіяни вже втретє за останній тиждень атакують цей об'єкт, били крилатими ракетами, зруйновано адмінбудівлю, спалахнула пожежа, але вогнеборці оперативно її загасили, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Зараз рятувальники розбирають завали, під ними можуть бути ще люди. Одещину. Російські терористи атакували вночі дронами, били знову по енергетичній інфраструктурі. Нашим силам ППО вдалося збити всі 8 безпілотників, які летіли на область. Однак падіння уламків спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів. Через це, заявили в Одеській облдержадміністрації, без струму майже 10 тисяч абонентів у декількох населених пунктах. В Одесі сьогодні не працює громадський електротранспорт. Загалом російська армія випустила по Україні сьогодні 16 ракет та 11 дронів. Наші сили оборони збили 9 ракет та стільки ж безпілотників. В Харкові внаслідок російського обстрілу постраждали 2 людини. Близько 21 години окупанти завдали удару по Шевченківському району міста. Поранені 77-річна жінка, з переламом вона в лікарні, та 35-річний чоловік, його поранення легкі. Пошкоджено низку житлових будинків, школу, вилетіло 300 вікон. Як Харків оговтується після чергового російського терору – репортаж Тетяни Доцяк. У Харкові знов гудуть перфоратори. Комунальники з самого ранку зашивають вікна. Поблизу 9-поверхівки о 21-й вечора розірвався снаряд. Сиділа я в сусідній кімнаті, дивилася телевізор. Неожиданно сильніший взрив, посипались стекла. Я думала, взагалі, дім затрагнувся. Удар, похоже, там, напроти 4-го подвала. І все висипалось. Було дуже страшно, дівчинка. Я думала, інфаркт серця получив. Це диво, що самі не постраждали, розповідає пані Лідія, адже двоє їхніх сусідів поранені. В облвійськадміністрації повідомили, 77-річна жінка з переламом у лікарні. 35-річному чоловіку надали допомогу на місці. Пані Лідія каже, вже вдруге за тиждень страждають від окупантів. Під час обстрілу 27 березня в їхній квартирі вилетіли вікна. Не встигли навіть вставити нові, як знову приліт. Петель злетіли, от, бачите? І пленку от, син тільки заділав, все було вибито. Он сделал, приехал 28 числа, а вчера вся пленка вылетела. И там на соседнем тоже балконе. Квартира Світлани Сич також постраждала вдруге. Готувалися спати, розповідає жінка, як раптом вибух. Перший раз була розбита віконна, повністю віконна рама, а цей раз вибило повністю вікно та пошкоджені механізми в окнах по всій квартирі. Комунальники обстежили покрівлі, вони не постраждали. Електрика, вода та газ у будинках є. Під час обстрілу також пошкоджено школу. Постраждало у нас 6 будинків, це порядка 300 вікон. Ми вже 100 вікон закрили і робимо це далі. До кінця дня плануємо максимально закрити всі вікна, яких буде доступ. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов повідомив попередні висновки слідства. Російська армія, імовірно, знову, як і 27 березня, застосувала по мирних людях керовану авіабомбу. Міський голова Ігор Терехов закликав жителів Харкова не ігнорувати попередження про повітряну тривогу. Потрібно завжди бути на чеку. Я хочу сказати, попередити всіх харків'ян, бо обстріли є. І от ви бачите, що все спокійно, весь день пройшов спокійно, потім уночі таке потрапляння, таке ось. Тому дуже важливо сьогодні прислухатися до повітряних тривог. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти СІТВ», єдині новини. Битва технологій посеред безпілотної війни. Вояки підрозділу ударних авіаційних комплексів 65-ї бригади, що оборонить Запоріжжя, поставили на конвеєр апгрейд своїх безпілотників. Задля цього армійці облаштували повноцінну лабораторію з усіма складовими. Приміром, 3D-принтерами для реалізації поточних і навіть інноваційних задумів. Бо ж виграти у війні можна лише діючи на випередження. У цьому впевнений командир підрозділу, який до початку Великої війни саме за таким принципом разом із товаришами протистояв в Індійському океані сомалійським піратам. Механізм скида там для бомбера. Серед творчого безладу, де поруч із комп'ютером паяльні станції, жмути дротів, купи мікросхем і плат, пан Ігор виводить на монітор деталі, яку зараз друкуватиме 3D-принтер. 3D-модель. Він фаховий радіоінженер із Запоріжжя, доброволець. У війську вдосконалює дрони, які потім ось так летять на ворожі голови. Модернізуємо їх там для скидів.
подаруночків там всяких вибухонебезпечних. І різні частини дронів, там якісь механізми, там повороту камер, там якісь адаптери, там якісь кріплення для антен. Довкола купи FPV-камікадзе та бомберів, що чекають деталей для покращення. А у сусідньому куточку цієї військової лабораторії 24-річний івано-франківець на псевдострах. Це десятка дрон, я міняю VTX на ньому, відеопередавач. Ставлю потужніший, тут був 1,6 Вт, я ставлю 2,5 Вт. Буду ставити тепловізійну камеру зараз на нього. Доброволець і колишній кухар не лише удосконалює і тестує дрони. Як оператор, він нищить ними російську техніку та солдатів. Ось відео, де страх влучає у БТР. Ворожа піхота вже висадилась, і їхні БТРи почали вже повертатись. Ми їх зловили. Я знаходився в океані, і наше було завдання прикривати кораблі від сомалійських піратів. Тож і псевдокомандир дронарів має відповідне – Сомалі. Ось ці світлини з його колишнього життя, коли професійний 44-річний вояк охороняв торгівельні судна від піратів. Наша задача була не довести до того, щоб ці пірати висадились на судно. І якщо б вони висадились, захват судна, то нас би вже не було в живих. Тому що сомалійські пірати охоронців судна не беруть в полон. Та що не почалася велика війна, одесит повернувся на батьківщину. Нині твердить, ефективно протистояти росіянам можна так само, як і піратам. Слід мати злагоджену команду та діяти на випередження. Пілот повинен навчитися чітко знати, як залітати, на яку техніку він летить, як він должен її вразити. Ми розвиваємось, ми використовуємо нові дрони, пробуємо нові боєприпаси. Дронар Страх погоджується, опанувати мистецтво безпілотної війни непросто. Та про свій вибір не шкодує і навіть розмірковує над новим татуюванням із БПЛА мотивами. Можливо, якийсь дрон цікавий, так. Ігор зізнається, має недугу, тож обмежено придатний до служби. Утім, запевняє, відчуває неабияке моральне задоволення від того, що його фах став війську у пригоді. Щось зроблене моїми руками дозволяє позбавлятися загарбників. Десь так. Нині вояки 65-ї бригади збирають гроші на дрони, тож закликають небайдужих долучатися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Дедалі більше прифронтових країн НАТО підтримують Еммануеля Макрона та його пропозицію ввести війська в Україну. Особливо позитивно відгукнулися країни Балтії та Фінляндія. Зокрема, глава фінської МЗС заявила, що президент Франції мав рацію, коли сказав, що Заходу варто ввести війська на територію держави, яка воює, щоб захистити її від Росії. Водночас міністр оборони Франції Себастьян Леркорню анонсував велику допомогу Україні. Туди входять сотні машин старої бронетехніки та ракети «Астер». Йдеться про бронетранспортери, яким понад 40 років. У французькій армії їх поступово замінюють на машини нового покоління «Гріфон». Проте техніка все ще працює, каже міністр, принесе значну користь Збройним силам України. А от ракета «Астер» допоможуть зміцнити нашу ППО і є аналогом системи «Петріот». Місяць окупації. 2 роки тому, 31 березня, сили оборони звільнили Бучу на Київщині. І саме тоді світ побачив справжнє обличчя російських солдатів – катів та вбивць. Тіла на вулицях, у згорілих автівках, в камерах для тортур, у братських могилах. Кадри найбільшого захоронення біля Бучанської церкви просто приголомшили цинічністю окупантів. Вбиті люди з простріленими потилицями і зав'язаними руками. Серед ексгумованих – жінки і діти. Лише в місті загинуло 509 жителів. У громаді нарахували понад 1400 смертей. Досі зниклими безвісти вважають 62 людини. Експертизи ДНК тривають. За 2 роки рідні виявили і перепоховали ще 12 тіл. 73 місцевих цивільних у полоні. Саме Бучу окупанти взяли в заручники тоді. В місті було 2,5 тисячі місцевих. Практично кожен будинок, кожне помешкання, кожен соціальний об'єкт в нашому місті був взятий як в заручники разом із жителями. І це фактично обмежувало наші збройні сили для того, щоб накрити росіян тут. Я думаю, росіяни розуміли цю технологію фактично терористів, що взяли місто в заручники, а відтак і знущалися, і вбивали, і катували місцевих жителів.
Втім, за 2 роки Бучу не впізнати. Жителі були однозначно проти перетворення його на місце страждань і смертей. Тож одразу взялися за відновлення. Збитки громаді – 1,5 мільярда доларів. Пошкоджено понад 4 тисячі об'єктів. Нині місто відновлено на 80%. Більшу частину коштів виділено з державного та місцевих бюджетів. На чверть допомогли міжнародні організації та благодійники. 90% жителів Бучі повернулися, і це головний результат успішної відбудови. Всі хвилини у Бучі тривають пам'ятні заходи. Всесвітній Російський Народний Собор – це організація, що підпорядковується Російській Православній Церкві і поширює ксенофобські, неонацистські та неоколоніальні наративи. І досі має консультативний статус в Економічній і соціальній раді ООН, нагадав постійний представник України в Об'єднаних Націях Сергій Кислиця. Ідеологія собору, заснованого ще 1993-го, полягає в тому, що територія, як вони називають історичною Росією, має бути зоною неподільного геополітичного впливу Москви. Російська церква відносить до цієї території низку незалежних держав, і, зокрема, Україну. У середу собор затвердив наказ під назвою «Настоящее будущее русского мира», де так звану СВО проти України назвав «священною війною» і виклав геноцидні плани стосовно українців. Українське представництво в ООН наголошує, статус собору в ЕКОСОР дозволяє прикриватися авторитетом міжнародного органу для інформаційної підтримки російської агресії та відбілювання воєнних злочинів. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець готує звернення до ЕКОСОР з проханням перевірити відповідність Всесвітнього Російського Народного Собору цінностям ООН. Світле Воскресіння Христове святкують християни Західного обряду. Головне релігійне свято християн Східного обряду цього року припадає на 5 травня. У своїй проповіді глава католицької церкви Папа Франциск закликав зберігати надію попри всі політичні кризи та війни у світі. Понтифік зазначив, що необхідно підвести погляд вгору, адже Великдень – це свято нагадування. Господь відкрив наші серця, аби надія не мала кінця. І побажав, щоб кожна людина змогла відчути світлу радість і зберігати її протягом усього року. В Україні святкові богослужіння відбувалися під звуки сирен. У храмах молилися, щоб Господь дарував українцям переможний мир. У головному храмі римокатоликів Києва, костелі Святого Олександра, відбулася урочиста меса. З неї повернулася Оксана Михайлова. Понад 1 мільярд християн в усьому світі сьогодні зустріли свято Великодня. І тут, у соборі Святого Олександра, теж чимало людей, попри ніч тривог і ракетних атак. Не просто радіти святу, коли навколо війна, та вірян справді багато. Одні вже йдуть додому, інші лише прийшли на службу. В усіх єдина молитва – за перемогу України та спокій для тих, хто пожертвував своїм життям і дав нам змогу зустріти ще один день. Хотіли б помолитися за Україну і за наших всіх рідних, і за військових, та загинутих, бо дуже тяжко. Незважаючи на ранкові тривоги, незважаючи на те, що півночі ми з дружиною не спали, все рівно нам не зіпсувало це такий святковий урочистий настрій. І радіємо, що завдяки нашим воїнам ми маємо змогу сьогодні переживати це свято. Сьогодні тут 6 святкових мес, аби всі охочі могли долучитися. Як каже сам владика, вірян сьогодні майже стільки, як було навіть у часи доковідної пандемії. Бо є знищені Росією храми, є розформовані парафії, є багато переселенців, але є багато й тих, хто саме зараз вирішив стати практикуючим християнином. Щодня у священиків запитують, як вірити в Бога, коли він допускає такі жахіття, як війна в Україні. І ми теж запитали про це. Більше за це скажу. Ми самі питаємося про те саме. Але саме в сьогоднішньому святі або в Божому Слові, яке ми відкриваємо, ми бачимо вихід якби назовні за проблему. Він сам говорить нам про вічне життя, він говорить нам про те, до чого ми йдемо. І це повністю наповнює якби нас цим сенсом.
У сьогоднішній святковій проповіді владика закликав навчитися жити в негативній інформації, фільтрувати її, навчитися відокремлювати правду від брехні, бо попри все, навіть у такі непрості часи, людству потрібна надія. Христос воскрес для того, щоб наповнити надію. Так само і для нас сьогодні це свято, свято Пасхи Христової, є святом надії. Християни західного та східного обрядів святкують Великдень у різний час, адже хоч українська греко-католицька церква та православна церква країни перейшли на новий стиль, всі рухомі свята, як от Великдень і Трійця, ми досі відзначаємо нарізно. Та головне нині не дата, а суть цього особливого дня – Воскресіння Христового, перемоги світла над темрявою, добра над злом. Оксана Михайлова та Дмитро Климчук, Факти ICTV. Єдині новини. Від сьогодні в Україні вже літній час. Стрілки годинника минулої ночі перевели на годину вперед. Така система діє в 70 країнах світу. Годинники переводять в березні та жовтні щороку. Це має допомогти ефективніше використовувати світовий день взимку і скорочує споживання електроенергії та освітлення, опалення в робочий час. Та на думку лікарів, ці переходи негативно впливають на організм. З 2021-го кожна країна Євросоюзу може сама вирішувати, чи переводити годинники. Та більшість продовжує цю традицію. Верховна Рада України кілька разів обговорювала питання скасування переходу на літній час, однак досі рішення немає. На цьому це всі новини, але марафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, слово тобі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.